Зміни, що заплутали. З 1 жовтня поточного року запровадили нові правила фінансування житлових субсидій та виплати пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Деякі працівники комунальних підприємств, пільговики та субсидіанти не можуть розібратися, що до чого. Роз'яснювали їм нову систему на круглому столі представники соцзахисту та миколаївських комунальних підприємств. За новим механізмом виплат субсидій та пільг гроші тепер передаються не комунальним підприємствам, а напряму людям. Така система зручна для користувачів, адже ті можуть зекономити на послугах ЖКХ, а решту коштів залишити собі. Отримати гроші можливо двома способами – готівкою через касу Укрпошти чи доставкою додому. Інший – безготівковий. Кошти нараховуються на особові рахунки в Ощадбанк. Попри всі вигідні сторони нової системи, люди б'ють на сполох, адже не можуть зрозуміти, як вона працює. Є жалоби, що... И еще те люди, кто уже уплатил полностью за коммунальные платежи, уплатили полную сумму, до сих пор не получили возмещение на свою карточку в Ощадбанке. Раз. Второе, люди не понимают действительно по какому механизму, что будет происходить. Или по старому останется механизм, либо по новому, куда идти писать заявление, там, какого характера это заявление. То есть мы должны разъяснить людям механизм, как это все работает, и успокоить людей, что все льготы и субсидии сохраняются. В Миколаєві нараховується 60 тисяч субсидіантів, серед них майже половина пільговиків. Це учасники воєнних дій, діти війни тощо. Найбільша проблема, з якою ті наразі зіштовхнулися, – дезінформація від працівників комунальних підприємств, що нібито пільги відмінили. Зараз внесли сумбур, який людям не подобається, і всі розводять руками. Люди по намеченим раніше нормам отримали ті чи інші льготи або компенсації. Сейчас же ввели немножко другую систему и забыли об этом, уважаемые чиновники, начальники всяких облэнерго, водоканалов, облгазов, забыли об этом сказать своим подчиненным. На підприємствах за такі незручності вибачаються, кажуть, завжди проводять з підлеглими роз'яснювальні бесіди. Раніше комунальні служби надсилали дані до управління соцзахисту вже з розрахованою сумою компенсації. Відтепер же цим займаються працівники управління. Ніяких льгот никто из работников водоканала не имеет права отменить или остановить. Это вам я говорю однозначно, как представитель этого сотрудника. Если вас ввели в заблуждение объяснение наших сотрудников, которые работают с населением на приеме, вы простите, пожалуйста, мы не отменяем льготу. Единственное, что мы говорим населению, что изменилась форма фінансування. Після нарахування субсидії в безготівковій формі враховується, чи є у користувача заборгованість по ті чи інші комунальні послузі. Далі кошти йдуть на оплату рахунків в порядку пріоритетності. Якщо субсидіанти та пільговики отримують гроші на руки, кому платити першочергово, вирішують вже самостійно. Вікторія Пінчук та Сергій Каланджов для програми «Об'єктив сьогодні».